Книжкова весна на Хмельниччині – це щорічний проєкт обласної наукової універсальної бібліотеки імені Миколи Островського. Він був запроваджений 10 років тому для популяризації читання. Це виглядає дещо дивним, але в час віртуальних речей і псевдоцінностей книга стає таким же дивом, як в епоху боротьби з неписьменністю. Ми визначили кращі книги художні, які є на Хмельниччині і які є в бібліотеках, тому що, можливо, і є десь ще книги, і хороші книги, але якщо їх немає в бібліотеках, ні читачі, ні бібліотекарі не знають про них, не читаючи, не можуть розказати. Форум «Книжкова весна» має на меті привернути увагу громадськості до книговидання і розповсюдження друкованої продукції. Ми велику кількість книг отримуємо за державними програмами. І ці якраз книги, які надходять за державними програмами, є базовими, стають базовими в бібліотеках і в сільських бібліотеках. У роботі 10-го книжкового форуму Хмельниччини взяли участь подільські письменники, книговидавці, громадські діячі.